Водій таксі Сергій Орлов за кермом більше 20 років. Проспект Миру проїжджає по декілька разів на день. Чоловік розповідає, що найважче тут вранці та ввечері. З-за великого потоку машин часто бувають затори. Минут 25-30, полчаса пробки, да. Возникають дуже часто, так що особливо в час пік. Для кожного водителя, я вважаю, що це в першу чергу отрицательні емоції, нерви і все остальное, як говориться, яке веде потім розстройства всякі там і так далі. Проспект Миру – одна з основних магістралей Донецька. Довжина близько 6 кілометрів. Реконструюють третину дороги. Тут розширять проїжджу частину, а від вулиці Краснодонської до бульвару Шахтобудівників з'явиться додаткова смуга руху. Крім того, побудують кільце розвороту. Там предусмотрено винос сітей, є устройство лівневої каналізації. Ну, естественно, освещение, зеленые зоны, пешеходные дороги, ограждения и уширение у нас было существующее. Этот участок от 8,5 до 12,4 метров, сейчас будет 15 метров. У нас укладывается новое покрытие, щебеночно-мастичный асфальт, довольно крепкое покрытие. У Донецькому відділі ДАІ проспект називають одним з найпроблемніших в місті. З-за великого потоку автомобілів часто бувають затори. У рамках реконструкції вулицю вже обладнали світлофорами і кишенями для транспорту. Це підвищить її пропускну спроможність. Дозволять ввести гибкую систему регулювання день, вечір. Тобто в часи пік будуть оптимізовані режими, які дозволять максимально створювати ті необхідні умови. Позволит исключить это явление заторы, пробки, тянучки, стабилизировать дорожную обстановку. Жителі Донецька ініціативу влади підтримують. Говорять, що дорога давно вимагає ремонту. З-за великого потоку машин її складно перейти навіть по зебрі. Треба розділити пішоходів і автомобілів. Треба старатися віддільно будувати дороги, по яким повинні водителі їздити, і не думати о пішоходах. Точно так же знайти оптимальні місця переходу пішоходів. На світофорах нормально переходити, звісно. От возле шахти Калініна, тот перекресток, там вполне нормально. Я, наприклад, завжди стараюсь туди пройти, щоб перейти. На реконструкцію проспекту Миру витратять більше 90 мільйонів гривень. Гроші надійдуть з державного бюджету. Роботи планують почати в січні наступного року.